Привіт, друзі! Ну що ж, я для вас знімаю чергові новини, які відбувалися протягом останнього тижня. Ну що ж, поїхали! Однією з найголовніших новин буде те, що в Польщі повертається коронавірус. А саме, заражених стає все більше з кожним днем. Не так аж багато, але вже міністр здоров'я Польщі уже порозмовляв з прем'єром про те, щоб посилити відповідальність за неносіння масочок. І тому, якщо хтось не буде прикривати своє обличчя в тих місцях, де це зобов'язує закон, то такі люди будуть каратися штрафом. Ну і який штраф, я думаю, ви самі зможете дізнатися. Одне слово «штраф» уже неприємно. Тому, друзі, так борються в Польщі з коронавірусом. І повірте мені, що коли ти заходиш в магазин або ж якесь людне місце, так, де дуже багато людей, велике скупчення, то можна помітити, що деякі люди, одиниці їх є, не носять масок. А особливо це стосується невеликих регіонів, тобто невеликі містечка, там люди ставляться до цього скептично, де потім дістають хворобу і через це в Польщі поширюється коронавірус і посилюється карантинні заходи. Наступна новина, друзі, про те, що Німеччина виступає проти того, щоб відкривати зовнішні кордони, а саме для країн, які не входять до Європейського Союзу. Тому, друзі, скоріш за все, знову ж таки, в цьому місяці українці ще не зможуть приїжджати до Польщі без самоізоляції, а саме так, як раніше, просто приїжджати на роботу в Польщу. Нещодавно в Польщі затримали українця, який знаходився на території Польщі більше як 800 днів. Скільки це років, ви собі можете підрахувати. Ну і, звичайно ж, його депортували на 5 років, і він тепер не зможе в'їхати на територію Шенгенської зони більше як 5 років. Чому більше як 5 років? Тому що після депортації він знову буде мати проблеми. Або ж, якщо він зробить розумно, то попросту подасть на апеляцію і, можливо, через 3 роки, так, йому знімуть цю депортацію. Ну і знову ж таки, друзі, про Німеччину. Нещодавно в Німеччині знову ж таки затримали 32 українця, в яких відібрали 18 з копійками тисяч євро, плюс встановили, що вони працювали нелегально на території Німеччини. Тих, у кого були польські документи відразу, тобто польські візи, так, їх відразу відправили до Польщі, потім за них взялася польська поліція, де вони отримали потім депортацію та заборону в'їзду до Шенгенської зони на 5 років. Тому, друзі, варто таки ризикувати, щоб поїхати в іншу країну, якщо у вас немає документів, чи можна все-таки приїхати легально, працювати за менші гроші, але стабільні, і потім повертатися з чистою душею. Більше того, тих людей, яких затримали, тобто у 27, були уже прострочені документи. Тобто їх, в принципі, і так чекала депортація. Але вони спиралися на те, що вони потраплять під умови польського карантину, а саме під закони, які дозволяють перебувати на довший період, ніж дозволено в нормальний період. Тобто по біометрії до 90 днів, по візах, ну скільки віза дійсна. Тому вони це все прострочили, в'їжджали вони до 13 березня і пізніше хотіли виїхати, нормально вже заробивши в Німеччині, і так не дістати проблем. Також, друзі, хотів би додати, для людей, які мають карту поляка. Якщо ви маєте карту поляка, то це не звільняє вас від того, щоб не проходити самоізоляцію в Польщі. Тому це також, я рахую, новиною, але вона вже не така і нова, але все ж таки є, тому що останнім часом особи з картою поляка дуже мене часто запитують, чи потрібно просидіти самоізоляцію по приїзду в Польщу для осіб, які мають карту поляка. І я дізнався в Страж Гранічний, що потрібно, та також наші підписники повідомляли, що потрібно відсиджувати самоізоляцію. Друзі, якщо вам сподобались дані новини, прошу поставити лайк цьому відео. Також не забувайте ділитися цим відео із друзями. Також не забувайте ділитися своєю інформацією. Адже ця інформація може допомогти комусь або ж просто зекономити грошей при перетині кордону, чи при проходженні самоізоляції, чи навіть знаходженні роботодавця. Тому, друзі, не бійтеся і пишіть свої коментарі. Також задавайте питання, якщо вас щось цікавить щодо перетину кордону та інших моментів щодо перебування на території Польщі. Ну а наразі у мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось. До наступного відео.